дівчата пішли, дівчата пішли, Василь, ходи. Ми любимо вас, як своїх дітей. Ми вас любимо, не стріляйте, просим вас, наші діти, сестри, матері. Ми прийшли не заради, ми прийшли за всіх. Ніхто вас атакувати не буде. Хлопці, ніхто вас атакувати не буде. Матері України, виходьте! Схаменіться ваших дітей, білки вночі! Йом! Хтось дітей щось кине, і відбудеться провокація. Будь ласка, відійдіть на безпечну місце. Будь ласка, дуже просимо, будь ласка. Ми вас не провокуємо, стріляй! Стріляй! Ублюдок! Брати, ну ви ж не б'єте, ми ж спати з нічого! Я вам без рукавиць знаю! Хлопці, кому нам відстань, відстань просто тримайте! Нам не нужна диктатура! Це другий номер буде, не 12, а? Ну так. 12. Хто там? 12-й калібр. Стріляєте у своїх братів, завтра ви будете стріляти у своїх матерів. Цього не можна робити, хлопці, не можна. Давайте говорити конкретно. Ну так це конкретний вопрос. По вам зараз хтось стріляє, коли ви не совершаєте. Я ж задаю вопрос. Ні, я ж не говорю, що ви стріляєтеся, я задаю вопрос. Каждый человек, который получает в руки вот это ружье, да. Он слишком хорошо знает, за что он отвечает. Он никогда в жизни не выстрелит, если он не уверен, что он прав и что его могут убить. Они слишком хорошо знают, что за это бывает. Эти два погибших человека сегодня. Вони застрілені. Вони застрілені беркутом. Я бачив ті рани сам. Я не хотів фотографувати, тому що незручно було фотографувати. Я просто говорю, я очевидець, я їх бачив сам. Що за рани? Проникаючи вогнестрільні рани. В ділянку серця, в голову, в грудну клітку. Один в ділянку серця одержав, показую, от кадра. Отак, розмах, розмах. Ні, воно ж розматується в руку. А догадайтесь, що в країні краще жилось. Неділю потерпіть, і життя буде по-другому. Давайте сюди, обійдемо за цей смог. Вперед! Назад, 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 назад.